незламний Славутич Великої України. Нам 36 років. І останні два свій день народження ми відзначаємо в умовах повномасштабної війни. Війни з бажанням єдиним, омріяним бажанням нашої перемоги. Звільнення всіх наших територій, щоб ворог покинув нашу землю. Але ціна цієї перемоги занадто важка і велика. Це ціна людське життя. І Славутич також не є островом. Ми втрачаємо найкращих воїнів, найкращих бійців, найкращих наших людей. Так, загинуло більше 30 хлопців лише з Славутича. І так по всій Україні. А ще ми маємо наших полонених, наших нацгвардійців, тереошників, яких також треба визволяти з нашого полону. І це теж важливе для нас завдання. Але ми точно переможемо. Переможемо в цій війні, бо вона для нас є справедливою, бо ми боронимо свою територію. 24 лютого змінило все наше життя. І назавжди. Так само, як всієї України. Ми точно не будемо жити так, як жили раніше. Але сьогодні Славутич дякує своїм захисникам. Дякує кожному, хто боронить нашу країну, нашу батьківщину. Всім тим, хто на передовій, в самому пеклі тримає ворога. І тим, хто боронить наші кордони. І тим, хто на ротації готується до наступу. І тим, хто за кордоном вчиться і освоює нову техніку, яку надають нам наші партнери. І тим янголам, які захищають наше небо. Нашим неймовірним протиповітряним силам оборони. Ми дякуємо вам всім. І шануємо кожного загиблого героя. Також я хочу подякувати кожному, хто на своєму місці наближає нашу перемогу. Кожен, хто донатить для наших захисників. Хто на економічному фронті працює в умовах зони відчуження, вахтовим методом. Або хто повернувся до Славутича, знову відкрив свою кав'ярню і працює тут. Або створює нові робочі місця і визначив Славутич новою локацією для свого бізнесу. Всі ви на економічному фронті допомагаєте сьогодні нам здобувати цю перемогу. І тим, хто на освітньому фронті, нашим освітянам, в непростих умовах, навіть в укриттях навчають наших дітей. Тим, хто на медичному фронті, на соціальному фронті рятують людей, допомагають найвразливішим категоріям населення. А також нашим волонтерам на гуманітарному фронті, які забезпечують всім, чим можливо, нашу армію, не лише армію. Тим, хто на культурному фронті створює хоч якийсь настрій в цей непростий період. Всім, я, мабуть, не можу перелічити сьогодні усі фронти, які працюють на перемогу, але ми всі єдині. І в цьому наша сила. І ми обов'язково переможемо нашого ворога. І відбудуємо омріяну Україну, нову Україну з кращим життям, з кращою якістю нашого життя. Бо саме це є наша мета. Жити краще, ніж було. Для цього ми воюємо і захищаємо нашу неньку. Навіть в цей період ми готували до Дня міста певні заходи, хоча б для наших дітей. Але ворог зухвало продовжує обстрілювати наші мирні міста. І нещодавно в Києві знову пішло людське життя, життя дитини. Так, ми скасували всі заходи в знак солідарності з нашою столицею, в знак солідарності з усією Україною, але ми точно помстимося за кожну дитину, втрачену для України, за кожного дорослого, за кожного воїна. І досягнемо нашої перемоги. І зробимо для наших дітей супер яскраве свято. Бо сьогодні вони, наші діти війни, за цей період стали дуже дорослими. Дуже швидко вони дорослюючи прямо на наших очах. Але сьогодні наші діти найсильніші, наймужніші в усій Європі. Найкрутіші в усій Європі, тому що вони в цих умовах розвиваються і прагнуть жити. І ми, дорослі, зобов'язані їм забезпечити це мирне життя під спокійним українським небом. І так воно точно і буде. Тому що найголовніші – це ми з вами. Це люди, які живуть в маленькому Славутичі, і в усій великій Україні. І разом ми велика сила, і разом ми обов'язково переможемо. З днем народження, Славутич! З воєнним днем народження, з 36-м роком. Але попереду ще багато подій. До перемоги
І слава Україні!